Вітряна і дощова погода триватиме і 31 жовтня. Прогнозується північно-західний вітер, в поривах сягатиме 15-20 метрів за секунду. Можливий мокрий сніг. Служба порятунку Хмельниччини звертається до усіх громадян у період погіршення погодних умов утриматись від виїзду власним автотранспортом, а пішоходам рекомендовано теж без потреби не виходити на вулицю, аби не потрапити в біду.